Христа, Сына Божого, єдинородного від Отця народженого перед всіми віками, світлого від світла, Бога істинного і Бога істинного, рожденого і сотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Дійсно для нас, людей, нашого радості, спасіння, зійшов із небес, і воплотився з Духа Святого, і Парифії, і став чоловіком. І був розп'ятий за нас та Понтія Пілата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою сидити живих і мертвих, а його царство не буде кінця. І Духа Святого Господа Животворного, що від Отця ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо, рівно славимо, що говорить через пророків, єдину святу свободну і апостольську церкву, і сповідую на хрещення і відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь.